У Кривому Розі упродовж тижня сталося кілька резонансних пригод за участю неповнолітніх. Більшість нещасних випадків – побутові травми. Та є і випадки, що сталися на дорозі. На вулиці Старовокзальній у минулі вихідні мерседес із чотирма підлітками в салоні врізався в дерево. 17-річний хлопець загинув. Декілька днів потому громадськість сколихнула аварія, що сталася на трасі Дніпро-Кривий Ріг-Миколаїв. Машина вилетіла з проїжджої частини і врізалась у дерево. З 5 неповнолітніх пасажирів вижив тільки один. Позбавлені достатньої батьківської уваги діти нерідко наражають себе на небезпеку і на вулиці. Ось на цій колі між станціями Шмакове та Мудрьона ледь не загинула 5-річна дитина. Хлопчик намагався застрибнути на потяг, який рухався назустріч. В результаті нещасного випадку хлопчині відтяло півстопи. Сусіди родини хлопчика розповідають, на їхньому житломасиві за дітьми потрібен особливо ретельний контроль. Адже просто за парканами – залізничні колії. Тут вони йдуть, тут путя небезпечні. Тут аварійні путя і поїзд йде 5 км в час. Как человек, в принципе. Ну, он прыгнул 5 лет ему. Упав, да і все. Родіон – один із 7 дітей у родині, де зараз чекають на 8-му дитину. Зараз хлопчина в лікарні разом із мамою. Медики кажуть, стан дитини стабільний. Жінка зізнається, досі не може усвідомити, як могло трапитись таке лихо. Малий дуже вертлявий, вона завжди застерігала його від біди. Але цього разу не догледіла. Радість, ти должен возле мене бути, ти должен на глазах бути. Да всі сусіди знають, що я їх нікуди не кидаю, не десь не ухожу. Йду в магазин. Всіх зібрала і пішла. Ні, там бабушка допомагає нам, ну, свекруха моя там допомагає. Всі зібрались, ми всі уходимо. Дітей, щоб я оставляла, я не оставляю їх самих. Та не догледіти дитину неважко і в межах квартири. Торік медики надали допомогу більше як 600 дітей, що травмувались в домашніх умовах. Серед них багато дітей раннього віку. Тут лікарі не вблаганні, це вина саме батьків. По грудним дітям. Акцентую увагу всіх батьків, не залишати дитину без присмотру. Не можна його залишати на краю там, кровати, дивана, пеленального столика, тому що діти падають, отримують чаще черепно-мозкові травми. Тому я б рекомендувала батькам, діти не ігрушка. І всі травми у дітей першого року життя – це повністю на совісті батьків. Спостереження лікарів свідчать, є особливо травмонебезпечні періоди доби. Статистика свідчить про те, що діти більше отримують травми в нічне час, от в вечірнє час, тому що дитина за день устає, нарушається координація у дітей і виникає більше ризик розвитку травми в вечірнє і нічне час. Та головне для батьків, які дбають про безпеку своїх дітей, пам'ятати ці правила самим. Батьки повинні в першу чергу своїм прикладом показати. Якщо людина буде переходити дорогу в нужному, потрібному місці, і дитина буде це бачити, і вона буде це кожен робити день, а не тоді, коли це потрібно, то я вважаю, що дитина буде виконувати і наслідувати всі свої дії батьків своїх. Інформувати її, як дорогу переходити, як себе поводити на дорогах, як де до посторонніх людей не треба підходити, брати щось у них чи з ними йти. Показувати побільше телевізори, показувати те, що буває на самом ділі, щоб дитина зрозумів, що йому потрібно якось за собою слідити і не попадати в ці ситуації. Всі батьки на роботі. Як можна дитину застерегти від цієї всякої єрундістики? Вони ж, ви знаєте, лазять і по горіщах лазять, і по стройках лазять, а там балка впала, а там обвалилося те. От у нас така смертність дітей. Втім, знайти час і можливості для контролю за своїми дітьми батькам усе ж необхідно. Батьківська недбалість суворо карається законом. Відповідно до Сімейного кодексу та 112 статті Закону про охорону дитинства, батьки повинні створити належні умови для фізичного та духовного виховання своїх дітей. У разі смерті дитини, каліцтва чи серйозних захворювань, через недогляд батьки ризикують потрапити за грати. Стаття 166 Кримінального кодексу України передбачає, що злісне ухилення батьків від догляду за дитиною, яке призвело до тяжких наслідків, карається
обмеженням волі на строк від 2 до 5 років або позбавленням волі на цей же строк. Аби вберегти дитину від лиха, психологи радять вже з раннього віку починати пояснювати малюкам, що таке добре, а що таке погано. Навчання правилам безпеки з малку є важливим фактором обачної поведінки дитини в майбутньому, наголошують спеціалісти. Ми, як батьки, повинні навчити дитину заботиться о себе, понимать, где же вот это вот барьер его личной ответственности и ответственности родительской. И, конечно же, подготовить все пространство, в котором растет ребенок, чтобы оно было максимально безопасно. Батьківське виховання – процес нелегкий. Дитина у будь-якому віці потребує уваги, а це і нерви, і сили, і пожертва власним часом і інтересами. Та психологи переконані, тільки так можна сформувати у дитини поняття правильної поведінки в суспільстві, а часто і зберегти дитяче здоров'я і навіть життя. Олександр Хрищенко, Борис Торохтій, Микита Бабенко. Постфактум.